Привіт-привіт! Це шоу по шоу, тож час дізнатися, що цікавого відбулося у шоу-бізі. Повірте, новин багато, але спершу з вас лайк, дзвіночки, коменти і підписка на YouTube-канал LuxFM. А тепер до новин! Співачка Наталія Могилевська засвітилася у Києві з дитиною, яка називала артистку мамою. Я не знаю, як з вами, а зі мною трапився шок після цієї новини, як я багато пропустила. Та все ж, у цій історії багато питань, тому розказую, що і як було. По-перше, звідки інформація? Від українського тікток-блогера Гопатца. Хто він, я чесно не знаю, бо розвелося тих блогерів багато, за ними не встигаєш. Але саме він кілька разів бачив Наталію Могилевську разом з дитиною в одному з магазинів на Осокорках. Йому навіть вдалося зняти відео і каже, що дитині на вигляд 2-3 роки, і він нещодавно почув, як вона називає артистку мамою. Ну а тепер, звісно, цей блогер припускає, що Наталія Могилевська могла потайки народити дитину десь перед повномасштабним вторгненням. Щоправда, в це якось, слабо віриться. Просто дивіться, Наталія Могилевська постійно то зі своєю виставою гастролює, то бере участь у концертах для військових, то волонтерить, то ще щось. Коротше, зірка на місці не сидить і хвилини. Але в неї є сестра, і вона якраз таки була при надії на початку повномасштабного вторгнення. Тому прихильники запідозрили, що дитина – це, можливо, племінниця чи похресниця. А інші фани взагалі пригадали, що якось колись давно Наталія Могилевська казала, що не проти взяти дитину з дитбудинку. Як би там не було, але кілька місяців тому співачка в інтерв'ю з Олексієм Сухановим говорила про дітей і зізналася, чому в неї досі їх немає. Казала, що вона була не зовсім готова, але проробила величезну роботу над собою і тепер мріє стати мамою. І, між іншим, ці думки в артистки з'явилися лише цього року, коли вона зустріла коханого чоловіка. Тому не будемо розводити інтриги, а просто побажаємо Наталії Могилевській, щоб в неї все склалося так, як вона того хоче. Але на подробиці все одно чекаємо. Позитив став на військовий облік і готовий служити в ЗСУ. Тому раптом ви думали, що він ухиляється? То аж ніяк. Як виявилося, ще на початку повномасштабного вторгнення Олексій Завгородній, тобто позитив, пішов у військкомат, аби вступити у тероборону. Він дуже довго простояв у черзі, а коли потрапив усередину, то військові йому сказали дещо неочікуване. Мовляв, їм потрібна публічна допомога позитива, щоб вгамувати паніку. Тому поки що хай краще займається творчістю і підтримує людей. Про це виконавець зізнався в інтерв'ю виданню «Уніан» і розповів ще дещо, що на військовий облік він все одно став, але не у Києві, а у Хмельницькій області, куди він якось приїхав до дітей-переселенців. Більше того, там він пройшов медкомісію, тож по факту, якщо призвуть, то він готовий йти на фронт і зробить це. Позитив навіть був на полігонах і вже більш-менш навчений збирати автомат і стріляти. Ну а поки, щоб не сумувати в очікуванні повістки, позитив займається волонтерством і благодійністю. Каже, що йому разом з колегами вдалося зібрати десятки мільйонів гривень на допомогу військовим та українським дітям. І це також дуже і дуже важливий внесок в нашу перемогу. Тому, друзі, і ми не забуваємо про нашу щоденну традицію в цій усій святковій метушні – донатити на ЗСУ. І пам'ятайте, що не існує маленьких донатів, і навіть одна гривня може допомогти закрити надважливий збір. Головне – це просто робити попри все. Монатік заговорив про третю дитину і зізнався, що він хоче донечку. В машинки з хлопцями награвся, так? А тепер можна і в ляльки з донькою пограти. План, як на мене, ідеальний. Але окей. У сніданку з 1+1 він зізнався, що разом із дружиною Іриною вони, правда, хочуть третю дитину – дівчинку. Але раптом так станеться, що третім буде хлопчик, вони все одно будуть щасливі. Насправді Дмитро вже раніше розповідав, що хотів би третю дитинку, адже два синочки в них є, і вони, до речі, вже досить дорослі. Данилу 8 років, а Платону 5. Та все ж на питання, чи працюють Монатік та його дружина Ірина над тим, щоб в них у родині було поповнення, артист сказав от що. Свої мрії треба перетворювати в цілі. Тому нічого не хочу такого сказати, але, здається, це був дуже і дуже товстий натяк. Товстіше не придумаєш. Тож, діточок, як на небі зірочок, таке от побажання, яке треба перетворювати в цілі.
Стало відомо, хто ж вкрав серце блогерки Юлії Верби, і він, друзі, пов'язаний з криміналом. А я вам нагадаю, що дівчина активно приховувала свого нареченого, а тільки говорила, що його звати Костянтин. Обличчя коханого блогерка просто постійно закривала, чи то якимось смайликом, чи ще чимось, і казала, що відкриє його хіба що на весіллі. Аж тут випливло багато цікавих моментів. По-перше, колишня дружина коханого Юлії Верби – Юліана. Вона написала у соцмережах, що так, її екс зустрічається з блогеркою, і вона про це давно вже знає. А по-друге, видання ТСН розкрило карти і розказало, хто ж той коханий. І як стало відомо, ТСН з власних джерел нареченого звуть Костянтин Золотухін, і він доволі популярний у Львові. До того ж, він начебто має доньку від попереднього шлюбу. А крім того всього, у нього кримінальне минуле. Він сидів у СІЗО за, як ви думаєте, що? За шахрайство. Він начебто продавав китайську техніку за оригінальну Apple. Сподіваюся, Юлія Верба в курсі такого досвіду її коханого. Якщо це все, звісно, правда. І сподіваюся, що вона не замовляла Діду Морозу чи Санті на Новий рік новенький айфон. Ну хто зна, який він принесе, оригінал чи підробку. Та з іншої сторони, китайська підробка краще, ніж шоколадний айфон. Хоча він був смачним. Окей. Джері Хейл розсекретила, чим займається її бойфренд. Не так давно стало відомо, що співачка у стосунках, щоправда, вона Рік у стосунках, чи це її коханого звати Рік, поки що відкрите питання. Але Джері Хейл починає поступово розповідати про свого коханого. І от днями в одному з інтерв'ю вона зізналася, чи працює він у музичній індустрії. Тож, ні, він не з цієї сфери. І, як сказала Джері Хейл, він не творчий, слава Богу. А от на запитання, чи хлопець з України, вона усміхнулася і коротко відповіла «не скажу». Отак. Тож, звісно, шанувальники одразу запідозрили, що бойфренд може бути іноземцем. Тим паче, що Джері Хейл майже рік навчалася у Бостоні, в США, тож хто зна. У будь-якому випадку співачка каже, що поки вона просто не готова зізнатися щодо її особистого життя. Але коли прийде час, то вона все одразу розкаже. А поки, як то кажуть, щастя любить тишу. Як і похмілля, до речі. Колишня українська ведуча Жанна Бадоєва підкорює російське телебачення і пробиває дно. Тепер вона замінить Максима Галкіна на головному пропагандистському каналі РФ. Такою новиною про зрадників вже нікого, певно, не здивуєш. Але що ми маємо? Про це активно пишуть російські ЗМІ. Мовляв, Жанна Бадоєва стане ведучою дитячого проєкту «Лучше всіх», який раніше вів Максим Галкін. Але оскільки російський комік і актор засудив режим Кремля і поїхав з країни, то його місце звільнилося. Ну а на нього тепер претендує Жанна Бадоєва, яка не перший рік працює в РФ, між іншим. Щоправда, як ми пам'ятаємо, Жанна Бадоєва стала відомою завдяки українському тревел-шоу «Орел і Решка». Хоча окей, для повної картини я ще додам, що Жанна Бадоєва народилася в Литві, але в ранньому віці разом з сім'єю переїхала в Україну, до Києва і будувала тут свою кар'єру. Але України їй виявилося замало, тому вона поїхала на Росіюшку, де активно працювала і продовжує працювати. Хоча нібито живе в Італії. Але яка різниця? Бо ж про повномасштабне російське вторгнення вона, звісно, мовчить. В українському шоу-бізнесі свого часу поговорювали, мовляв, Жанна Бадоєва насправді всім серцем і душею з Україною, але просто не може розірвати контракт з російським телебаченням, тому й мовчить. Ну а може то все виправдання, а насправді вона просто любить гроші, і вони їй не пахнуть. А ви до якого варіанту більше схильні? Напишіть нам у коментах. Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець вперше відповів на питання, чи знайшов він своє кохання після розлучення. І я вам нагадаю, що так, музикант цього року у вересні шокував зізнанням, що вони з дружиною Анною розійшлися після 15 років шлюбу. А після цього особисте життя було темою табу, і Сергій Танчинець нічого абсолютно про це не говорив. Та зараз у проєкті «Наодинці» в інтерв'ю він таки дав порцію відвертості. По-перше, про сім'ю. Його колишня дружина разом з сином та донькою зараз мешкають в Японії. І, як сказав музикант, за ці майже 2 роки йому вдалося побачитися з дітьми лише 3 рази.
Але скоро його діти приїдуть в Україну, аби зустріти Новий рік з батьком. А екс-дружина Анна, до речі, в цей час трошечки відпочине десь в Європі. Ну і ще Сергій Танчинець сказав, що його колишня разом з дітьми не збирається лишатися жити в Японії. Наступного року вони планують переїхати до однієї з країн Європи, щоб бути ближче до України. Тож музикант зможе частіше бачитися з дітьми. А щодо його особистого життя, то Сергій Танчинець тільки розкидається натяками. Зокрема, на запитання про те, чи закоханий він зараз, виконавець відреагував так. Загадково усміхнувся і сказав, що не хоче говорити на цю тему. Ну, не хоче, так не хоче. Почекаємо, коли захоче. Але ця його інтригуюча усмішка мені тепер спокою не дає. Як спати, я не знаю. Тому, Сергію, це на вашій совісті тепер. Знаєте це? Угу. 16-річна донька акторки Міли Йовович Евер заспівала хіт російської співачки-путіністки Каті Лєль. Насправді новина трохи шокувала, адже Міла Йовович – акторка з українським корінням, з Києва, і вона від початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну. Ну а донька, певно, до кінця не розібралася і зробила отаку от дурницю. Справа в тому, що останнім часом з незрозумілих абсолютно причин пісня співачки-путіністки Каті Лєль «Мой мармеладний» заполонила музичні чарти Європи та США. І, звісно, почався якийсь шалений, неймовірний флешмоб. Молодь почала записувати відео під цю пісню, бо це ж тренд. І Евер також піддалася цій спокусі. І у соцмережах поділилася відео, де вона, типу, підспіває під цю пісню. Сподіваюся, Міла Йовович пояснила своїй доньці, що це за пісня, якої співачки і чому не варто її співати. І взагалі, Евер, у 16 років краще робити інші дурниці. Закохуватися, гуляти з друзями, на крайнях, якщо хочеться екстриму, прогуляти школу разочок. Ти сама якби то все знаєш. Але не слухати Катю Лєль. Вона ж там зв'язок з прибульцями тримає, вона на боярішніку міцно сидить. Ну хто знає, може це взагалі заразна штука. Угу. Ведуча Маша Єфросиніна навідріз відмовилася працювати з шоуменом Володимиром Остапчуком. І не те, що вони побили горщики, я б сказала, що вони їх розтрощили в хлам. Але історія яка? В агенції «Дядя Жора» розповіли виданню «Главком» трохи про вартість роботи ведучих на новорічному івенті. І от замовити Машу Єфросиніну провести такий захід коштує 9 тисяч євро. Та раптом хтось захоче це зробити, умова у ведучої одна. Вона ні за що, ні за які гроші не вийде проводити будь-який захід з Володимиром Остапчуком. Мовляв, для неї це є принциповою умовою і навіть подейкують, що це прописано в її райдері. В мене його немає, як то кажуть, свічку не тримала, тому це тільки розмови. Ну а чому така позиція у Маші Єфросиніної теж достеменно невідомо. Але, як кажуть журналісти видання «Главком», їм вдалося з'ясувати, що це все через той самий скандал про 10 з 10. Ну, пам'ятаєте, як одного разу у подкасті Володимира Остапчука «Мекнув, питаєте?» була історія про те, що жінка не може бути 10 з 10, якщо у неї не зроблена депіляція. Тоді Маша Єфросиніна дуже гнівно відреагувала на слова ведучого і, певно, з того часу вона й не хоче з ним працювати. І якщо шоумена це не дуже то й бентежить, то його дружину Катерину Полтавську навпаки. Персона Маші Єфросиніної дівчину не дуже приваблює, і вона розкритикувала ведучу. Хоча спершу це зробив блогер Олександр Волошин. Після інтерв'ю його колишньої Анни Трінчер, яке вона дала Маші Єфросиніній, він назвав ведучу лицемірною. Ну а потім підключилася до хейту і Катерина Полтавська. У своїх сторіс дівчина згадала все. І про російську мову, як Маша не одразу з неї перейшла, і про скандал з Юрієм Горбуновим. І звернула увагу на те, як Маша Єфросиніна лайкає фото подруги Олі Полякової з відпочинку за кордоном. А сама в той же час критикує Аню Трінчер за те, що та виставляє своє дороге життя на показ. Ну і, звісно, Катерина Полтавська намагалася потролити Машу ще й за дорогий браслет «Cartier». Хоча, якщо чесно, і сама носить виріб цього бренду. І не лише цього. Ну там, знаєте, брендова сумочка Gucci за кілька тисяч баксів, туфлі Yves Saint Laurent за кілька десятків тисяч доларів. Угу. Але при цьому у сторіс Катерина Полтавська якось писала, що їй байдуже на речі останнім часом. Ну, певно, коли вони є, то і стає байдуже. Точніше, на свої стає байдуже, а на чужі – ні.
Ну, коротше, я не знаю, як працює ця схема. Я знаю точно тільки інше. Байдуже, сумочка за $1000 чи за сотні гривень. Велика вона чи маленька? У ній все одно ніколи нічого не можеш знайти. Отак. Але менше з тим, напишіть нам у коментах, що ви думаєте щодо оцього от хейту Катерини Полтавської в сторону Маші Єфросиніної. Підтримуєте дівчину чи ні? Блогерка Даша Квіткова розповіла, чи платить її колишній Нікіта Добринін аліменти. І відповідь проста – ні. Але не подумайте, Нікіта непоганий. Даша Квіткова навпаки каже, що їй дуже і дуже пощастило з ним, як з татом їхнього сина Лева. Ну а як же тоді аліменти і чому їх нема? Тут все супер просто. Насправді вони з екс-чоловіком ділять витрати на синочка 50 на 50. Отак все по-чесному. Більше того, за такою ж схемою вони ділять і час. Тиждень син живе із мамою Дашою Квітковою, а інший тиждень – з татом Нікітою Добриніним. От і все. А ще блогерка-красуня розповіла, які три речі ніколи не допустить у майбутніх стосунках. І це грубість, зрада та інфантильність. Тобто, коли дорослий чоловік у дитячій позиції, десь маніпулює, уникає чесної розмови і от все таке. Тому це вам так, на замітку, хай буде. Чи мені на замітку, хай буде. Але взагалі про це все Даша Квіткова розповіла у новому випуску «33 запитання від Lux FM» на нашому YouTube-каналі. Тому welcome, дивіться, там ще багато цікавого. Співачка Руслана вперше за дуже довгий час анонсувала великий сольний концерт у Києві. Я не пам'ятаю, коли така подія була востаннє, чесно, я, певно, ще пішки під стіл ходила, а може вже і на стіл, та менше з тим. Збирати Руслана буде Жовтневий палац, і на афіші вказано, що виступати вона буде разом з танцтеатром «Життя». А саме з цим танцтеатром, як уточнили журналісти порталу «Музвар», Руслана здобула перемогу на Євробаченні у 2004 році. Тому, здається, планується дуже і дуже гучний камбек. До речі, сольник відбудеться у лютому, і після цього Руслана поїде з концертами у Львів та в Одесу. І, між іншим, друзі, цього року артистці виповнилося 50 років. А вона така сама драйвова і запальна, як, не знаю, як 20 років тому, правда? Ще й з яким пресом? Сказати, що я заздрю, це нічого не сказати. Мені здається, що Руслана з легкістю могла б повторити оті свої дикі танці 2004 року. А я б не змогла. Та все ж, напишіть нам у коментах, ви б сходили на концерт Руслани чи ні? І чому? На цій приємній ноті будемо з вами завершувати. Не забувайте підписатися на YouTube-канал Lux FM, ставте лайки і пишіть у коментах, як вам випуск. Ну і за традицією, побачимося вже за тиждень у Шопо Шоу. Чао!